4 психологи з Дніпра полетіли до Литви. Медики тиждень перейматимуть досвід європейських колег. Про це повідомили в обладміністрації. Підвищувати кваліфікацію лікарі будуть в провідних клініках Вільнюса. Там вони планують познайомитись з особливостями психологічного відновлення бійців. Крім цього, на днях в Литву на реабілітацію відправлять 4 захисників. За 2 последних года Литва уже приняла 124 бойца из Днепропетровской области, а также 15 врачей, которые прошли различные курсы повышения квалификации. Все это стало возможным благодаря сотрудничеству Днепропетровской облгосадминистрации с почетным консульством Литвы в городе Днепро при поддержке Министерства охраны здоровья и Минобороны Литовской Республики.